День кар'єри Європейського Союзу проходить щорічно у понад 1,5 міст України і реалізується в рамках проєкту «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні». Долучається традиційно і Ужгород. Обговорюємо перспективи України щодо членства в Європейському Союзі. Сьогоднішня дата заходу є дуже символічною, оскільки сьогодні Європейська комісія винесе своє рішення щодо початку переговорів щодо вступу України до ЄС. Так? Журналісти вже пишуть, що ми не виконали всіх критеріїв, які були перед нами поставлені, але сьогодні буде офіційне рішення, і тому ми будемо так само в контексті цього рішення обговорювати інтеграцію України до Європейського Союзу. І це ще один крок на шляху, коли ми відкриваємо двері Європейського Союзу для того, щоб бути повноцінним членом європейської сім'ї. Мова класика, як казав, кайдани порвіти і вражою змовою кров'ю землю окропіти. На жаль, всі ці зміни, вони даються кров'ю не тільки ворогів, а й наших захисників. Це ще одна причина для того, що ми маємо більш активно рухатися в ЄС, щоб цей процес завершити якомога швидше. Понад 500 учасників цьогоріч беруть участь у заході як онлайн, так і офлайн. В Ужну зібралися активні закарпатці та представники громадських організацій, влади, бізнесу для обміну досвідом щодо найкращих практик Європейського Союзу на ринку праці. Ми повинні готувати для ринку найкращих наших студентів, щоб вони були потрібні економіці нашого краю, піднімали цю економіку і були самі успішними. Дуальна освіта, ми дійдемо до того колись, бо вчаться, маються практикувати. Студенти йдуть на виробництво, бачать, йому лежить то до душі і він там буде успішний. Ішлося також про можливості та дієві кейси для закарпатців, зокрема про участь у програмах ЄС для розвитку нових бізнесових та освітніх ідей, про тренди на ринку праці, а ще про прокачку знань та навичок молоді, аби зробити успішну кар'єру. Нові навички, вміння, знання, скажімо, які поруч з тими теоретичними знаннями допоможуть їм розвинути свої комунікаційні можливості, вміння спілкуватися, вміння вести діалоги, вміння написати гарне резюме, коли вони будуть шукати, скажімо так, роботу. І поруч з тим фахом, який вони отримали в результаті навчання, ще мати набір певних навичок, які, скажімо так, дадуть їм перевагу перед іншими спеціалістами, коли вони будуть отримувати ту чи іншу роботу. Два дні насичені змістовно. Тренінги soft skills на теми базові навички, неконфліктного спілкування для побудови консенсусу, як розвивати комунікаційні навички, вплив і спілкування з аудиторією, про міжнародну студентську мобільність від А до Я та як і для чого розвивати особистий бренд. Soft skills, так звані м'які навички, основу їх ставляють саме комунікаційні. Да? Тобто це та кар'єрна компетенція, яку очікують роботодавці від наших випускників, студентів в всьому світі. Це те, що реально буде допомагати їм по великому рахунку, яким би професійною діяльністю чи сферою не займалися в майбутньому. Тобто це та особистісна персональна ефективність, тобто це той must-have skill, який має вкладати основу конкурентності наших студентів-випускників на майбутнє. У програмі також дискусійні тематичні панелі та екскурсії на найбільш успішні міжнародні підприємства краю.